Добрий ранок, друзі. Будівля Офісу Президента зараз. Після нічної акції Стерненка. Будівлю розмалювали, як бачите, побили двері. Правоохоронці не пускають до входу, аргументуючи це тим, що будуть проводитися слідчі дії. Розписана вся вхідна, весь вхідний під'їзд центральний. Розписаний ще один під'їзд ось там для працівників. Ще раз, не пускають до самого входу, бо будуть проводити слідчі дії. Все в фарбі, як бачите. Йдеться тут відмивати якимось спецрозчином. Чекають. Правоохоронці не вдаються в деталі, кажуть, що будуть проводитися слідчі дії. Коли, невідомо. Ось таке там. Вчора дефаєри попадали. Такі справи. Там же ж зіпсована табличка. Розбиті двоє дверей. Як бачите, там і підпалені були всі фактично двері.